Астрологічний прогноз на 16 жовтня. Овен. Зірки застерігають вас від сумнівних знайомств і будь-яких справ, пов'язаних з ризиком. Ймовірно, фінансові втрати. Втома або нервове перенапруження можуть привести до скандалу. Розберіться в своїх почуттях, думках і вчинках. Тілець. Напруженість на роботі зберігається. Не виключено, що ви потрапите в немилість керівництва. Планети рекомендують не звертати уваги на перешкоди на своєму шляху. Це день випробувань і емоційного оновлення. Уникайте скупчень народу. Близнюки. Емоційна напруженість може привести до помилок і прорахунків в роботі. Не виключені конфлікти з колегами. Вам доведеться зробити вибір між приємним і необхідним. Ні в якому разі не втрачайте оптимізму і ентузіазму. Не виконуйте чужих порад, вони можуть тільки нашкодити. Покладіться на свою інтуїцію. Рак. Приготуйтеся до проблем на роботі. Не варто псувати відносини з начальством. Це може вам завадити здійснити свої плани, пов'язані або з отриманням нового місця, або з новою цікавою роботою. Зберігайте спокій, визнайте свою помилку, і все буде гаразд. Вечір проведіть у колі сім'ї та налагодьте відносини з близькими. Лев. Зірки застерігають вас від ризикованих справ. Можуть бути фінансові втрати. Зведіть до мінімуму свої обов'язки. Ускладнення можуть виникнути через невірну оцінку ситуації, необачні обіцянки або перевантаження роботою. Діва. День провокацій, непорозумінь і розбіжностей, травм і хвороб. Краще себе поберегти. Якщо вас запросили в гості, постарайтеся чемно відмовитись і перенести свій візит на інший час. Терези. Ймовірно, несподівані дії партнерів змусять вас неабияк потрудитися і навіть займатися абсолютно незнайомою справою. Але зірки запевняють, що ваш труд окупиться, адже остаточний результат буде залежати тільки від вас самих. Скорпіон. Сьогодні на вас чекає багато ділових пропозицій. Рекомендується довго не роздумувати і погоджуватись на будь-яких умовах. В цьому випадку ви зможете поправити своє матеріальне становище. Ваш стан буде цілком задовільним, але настрій погіршиться через можливі сварки і взаємні образи. Стрілець. Емоційна напруженість може призвести до помилок і прорахунків в роботі. Зірки рекомендують не звертати увагу на перешкоди. Це день випробувань і перевірки на стійкість характеру. Козиріг. Зірки попереджають про можливі фінансові втрати. Зведіть до мінімуму свої домашні обов'язки. Розберіться в собі. Ви повинні бути готові до несподіваного повороту долі. Водолій. Цей день відзначений зростанням життєвих сил, посиленням аури і імунітету. Для багатьох водоліїв будуть вдалі ділові відрядження, завершення справ. Зросте особиста чарівність, що розташує партнерів і нових людей. В недалекому майбутньому очікується несподіваний поворот в особистому житті. Риби. Особисте життя сьогодні відійде на другий план. Професійні проблеми змусять риб зануритись в роботу. З вашої вини, ймовірно, непорозуміння з колегами і керівництвом. Підкоріть свою гординю і підіть на поступки. Зі здоров'ям теж невеликі проблеми. Не виключено легке нездужання. Це був астрологічний прогноз на 16 жовтня.